На чемпіонаті Європи сенсація. Півфіналістом турніру стала скромна команда Уельсу. Перед грою з Бельгією у місті Ліль розклад сил був не на користь британців. Навіть у фанатському протистоянні Бельгія була сильнішою за кількістю та активністю уболівальників. Це не дивно, від Лілю до Брюсселю 50 кілометрів, а ще тимчасово був перекритий тонель під Ломаншем. Тож не усі уельсці потрапили на матч. Ми переможемо. Мені вже шкода Гарета Бейла. Йому треба купляти квитки додому. Британці, наші друзі, проте зупинити Бельгію – це не по зубах цим хлопцям. Нехай краще п'ють пиво. Фанати Уельсу справді майстри пити пиво і співати пісень. Вони затягнули улюблену усіма британцями «Не забирай мене додому». Винахідливі бельгійці швидко переробили її на «Гарет Бейл збирається додому». Навіть на офіційній передматчевій прес-конференції знаменитий гравець Челсі, бельгієць Еден Азар, був занадто самовпевненим. Мені складно аналізувати зараз гру Уельсу. Ми більше зосереджені на собі. Усе в цій грі залежить від нас. І Бельгія їде додому. На щастя, недалеко. А далі йде Уельс, чиї уболівальники вміють найкраще за решту пити пиво і співати пісень.